Потужні зливи накрили Україну. Тернопіль, дощова вода взагалі фактично паралізувала вщент. Люди в брід по коліна переходили вулиці, машини просто пливли по колеса у воді, де-інде їх довелося навіть витягати тракторами. Громадський транспорт геть зупинився. Більше про дощовий вечір, який тернополяни провели, відчуваючи себе не інакше, як венеційцями. Світлана Павук. Кого застала раптова злива на дворі, той отримав враження на усе життя. Ось ці парубки до продуктового магазину не йдуть, а майже пливуть. Руками грибуть, щоб допливти до крамниці. А ось в іншому спальному мікрорайоні родина з дитиною намагається дістатися додому. Тато з парасолою несе дитину на руках, шлях долає майже по пояс у воді. Просто слів нема, правда? А цей чоловік у центрі міста голіруч чистить ливнівку. Закатав штани, але взутий майже по коліна у воді вигрібає листя. Це так постійно забиває, так? А тим часом машини ледь рухаються по дорогах, річках. Утворюються довжелезні тягучки. Громадський транспорт зупиняється. На допомогу водіям виїжджають рятувальники. Вони витягують автомобілі, які вже не можуть самостійно рухатися. На своїй сторінці у Фейсбуці міський голова пояснює, злива надто потужна, стічні каналізаційні мережі не розраховані на такі опади. Хоча, пише, ливнівки напередодні перевіряли і чистили. Дощоприймальна система працює, але, мовляв, забивається листям. І все далі і далі. Вже під сам п'ятачок вже тепер доходить озеро наше. Раніше такого не було. Містяни ж нарікають на поганий стічний водовідвід. Підозрюють, вина у тому хаотична забудова міста. От люди собі куплять квартиру, то в пані квартири Хай будуть купують тут квартири. Буде кожного разу отаке. А ще, кажуть, у місті стало менше зелених зон і неасфальтованої землі, куди б могла йти дощова вода. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Спецкор 2+2.